Маріуполя українські бійці прорвали глави терористів і перейшли у наступ. Спецоперацію особисто координує секретар РНБО Олександр Турчинов. Він у зоні АТО під Маріуполем. Вранці полк Азов повідомив про розгортання повномасштабного наступу. Вояки заявили, що ведуть бої у напрямку Новоазовська і вже звільнили Павлопіль, Широкіне, Комінтернове, де раніше орудували терористи. За останню добу загострилася ситуація поблизу Дебальцевого та навколишніх населених пунктів. Бойовики цілу добу поливали їх із градів та артилерії. Наші військові запевняють, усі атаки відбивають, завдають суттєвих втрат ворогу. Тим часом, за повідомленням керівництва Луганської області, у Попаснянському районі відрізані від сполучення два населені пункти – Чорнухіне і Троїцьке. Вивезти звідти людей неможливо. Гаряче цієї доби було на Дебальцевській трасі. Врешті нашим армійцям вдалося її розблокувати, заявили у Міноборони. Нашим військовим направили підмогу. Ситуація на трасі Дебальцево-Артемів залишається складною. Штаб антитерористичної операції, штаб сектору спрямовує на цю ділянку визначені підрозділи сил антитерористичної операції для проведення спеціальних заходів, спрямованих на блокування та знищення бойовиків. За добу Україна втратила 7 бійців, ще 23 армійці поранені. Терористи дедалі інтенсивніше влаштовують штурми на Донбасі. Протягом доби вони майже 90 разів обстрілювали позиції сил АТО. Бандити не дають спокою мирним жителям, вогнем накрили 30 сіл і міст. Напередодні жертвами ворога стало 5 людей. За інформацією ООН, лише з 31 січня по 5 лютого на сході України загинули 263 мирні жителі, 674 людини поранені. Останнім часом значно зросла кількість переселенців. Із 28 січня із зони бойових дій виїхали 5 тисяч людей, зокрема 980 дітей.